Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Мої вітання, шановні друзі. Мене звати Василь Пихньо. Спецефір Радіо НВ триває, і я запрошую вас до прослуховування подальшої розмови із надзвичайним та повноважним послом України в Австралії Василем Мирошниченком, з котрим поговоримо про технічну допомогу цієї країни нашій Україні задля перемоги у війні з Російською Федерацією. Пане Василю, мої вітання вам. Так, доброго дня. Я скажу так, ще на окреслення вашого статусу, не кожен посол України за кордоном має статус радника міністра оборони. У вас же ж є цей статус, ви є радником міністра оборони України. І це якраз дуже така яскрава, як мені здається, деталь, яка окреслює важливість Австралії саме у контексті військово-технічного співробітництва з Україною. Власне, ми з цього і розпочнемо питання. Найгучнішим, напевно, звучить зараз можливість постачання Україні австралійських літаків FA-18 Hornets. Були такі заяви зроблені раніше про те, що більш як 40 одиниць таких FA-18 може прилетіти, так би мовити, до України. Наскільки це відповідає дійсності? Наскільки серйозно зараз цей процес обговорюється, пане Василю? Василь, для початку хочу зробити уточнення, що дійсно на момент мого призначення послом України до Австралії я був позаштатним радником міністра оборони, але відповідно про закон про дипломатичну службу я не можу поєднувати, як ти кажуть, ці дві ролі, але знаєте як, тобто сам факт того, що на початку війни я дійсно ним був, багато хто сприймає, що я продовжую ним бути. В принципі, для мене, звичайно, якщо міністр з міністром часу на зв'язку, з міністерством я плідно працюю. І в цьому плані, тобто це не питання, знаєте, зараз кожен посол України за кордоном в тій країні, які надають нам допомогу, і тим чи іншим чином може вважатися радником міністра оборони. Так? Ну, тобто, звичайно, ми всі працюємо в Міністерстві закордонних справ, і в нас є один міністр в нашій ієрархії, є президент. В даному випадку, звичайно, ми всі працюємо разом на заради допомоги, і будь-яка технічна допомога, матеріально-технічна допомога, яка надається країнами, вона йде в чіткій координації між Міністерством закордонних справ, Міністерством оборони, Офісом президента. Очевидно, що ми всі в команді, тому тут в даному випадку це я просто, щоб зафіксували. Зафіксували це, тому що це важливо. Ось давайте поговоримо про літаки Hornet. Ось вони певною мірою, знаєте, наробили такого шуму, розголосу в австралійських ЗМІ минулого тижня. Потім пізніше вони потрапили у міжнародні ЗМІ. І тут дуже важливо прояснити деякі моменти. Дійсно, я на початку цього тижня в середині дав коментар для France Press, де я уточнив те, що ми запросили технічну інформацію по стану літаків, про їхню там кількість годин нальотів, про технічні характеристики, там запчастинам, умови безпосередньо підготовки навчання на них. Ну, скажімо, тобто та інформація, яка потрібна. Де не менше, чомусь це, знаєте, як ти кажуть, часто в нас буває, що в хедлайни в нас вийшла інформація, що ми підтвердили наш інтерес. І тут певною мірою я останніх декілька днів проробив роботу вже з австралійськими ЗМІ. Зараз ми хочемо перейти до українських ЗМІ, де я хочу просто прояснити цю ситуацію, адже щоб вона не створювала, як то кажуть, різних трактувань. В першу чергу, Україна зараз шукає можливості отримання літаків. В принципі, як ви знаєте, велика робота проводиться президентом України, міністром оборони, міністром закордонних справ саме по здобуттю F-16. І це, скажімо, то пріоритет, те, що ведеться на різному, на високому рівні, на переговорах з країнами, в першу чергу з Сполученими Штатами, ну і, звичайно, з іншими країнами, які можуть війти в цю коаліцію по Україні здобуттю цих літаків. Літаки Хорнети дійсно були на озброєнні в австралійських збройних силах, їх списали. Зараз в Австралії вони використовують F-35, це те, що в них є зараз на озброєнні. І певною мірою, коли я підтвердив те, що ми запросили інформацію, то в даному випадку я хотів підтвердити, що офіційного запиту на передачу чи продаж цих літаків з українського боку не було. І це питання зараз залишається на дуже такій ранній стадії. Хоча, беручи до уваги, оскільки це потрапило в ЗМІ, і потім воно певною мірою само вже почало жити своїм життям, де особливо в заголовках, тому що якщо читати уважно статтю, то там можна зрозуміти, що лише йде мова про їхні технічні характеристики. Тому на даному етапі я провів зустріч у Міністерстві оборони в Австралії, дізнався трохи більше про ці літаки. Ось і цю інформацію всю передаю в Київ.
Київ вивчить ці можливості і певною мірою буде проінформовано про те, тобто чи щось буде відбуватися далі, чи ми будемо, як ти кажеш, розглядати це. Ну, в даному випадку це не мені коментувати на цьому етапі, я просто хотів прояснити саме це питання. Ну, звичайно, тому що, розумієте, як з будь-якою зброєю, яку Україна отримає, є декілька питань. Це питання навчання і користування цієї зброї. Як ми знаємо, ця проблема, наприклад, є на сьогоднішній день з танками, та? Тому що різні види озброєння вимагають різної підготовки. Тобто, умовно, там танки «Леопард», там певний рівень підготовки і кількість днів, які потрібно провести, щоб до них підготуватися. Танки М1 Абрахами американські, вони вимагають зовсім іншої підготовки, можливо, навіть довше часу, вони більш складні в управлінні і так далі. Тобто, ну, фактично, як будь-який вид нової військової техніки, він вимагає підходу іншого. З літаками так само, тільки, мабуть, ще складніше. Окрім, фактично, тих, хто може навчати пілотів літати на тих чи інших літаках, так само і питання запчастин, так само їх утримання, підтримки і так далі. Тому, я думаю, всі ці фактори будуть враховані українською стороною перед тим, як буде прийнято рішення, чи це може бути цікаво, можливо. Тут з літаками-хорнетами цікаво, тому що Австралія своїх 20 найкращих продала Канаді, решта вона їх списала, продала на запчастини і передала в музеї. І частину з цих літаків вона передала фактично право викупу американській компанії Raven, яка згадується в ЗМІ. І зараз вони фактично ці літаки є на балансі приватної компанії, яка, звичайно, при їхньому припродажі має отримати дозвіл австралійського уряду і безпосередньо дозвіл американського уряду на їхній продаж. Де ми знаходимося зараз? Ми знаходимося зараз лише на стадії от того, щоб подивитися, що це взагалі за літаки, в якому вони стані. І якщо буде інтерес, то відповідно уряд України зробить, ну, фактично Міністерство оборони в даному випадку зробить офіційний запит, який я як посол його передам, чи він буде переданий в системі Рамштайну, тобто є система, через яку передаються всі наші запити. Ось, ну, це десь приблизно для того, щоб прояснити трохи ситуацію, знаєте, тому що, як ви знаєте, будь-які нові види озброєння, особливо, коли ми говоримо там про літаки, вони, ну, я розумію, чому так сталося і чому воно, знаєте, пішло вже жити своїм життям, тому що очевидно, що втрати і взагалі те, що, з чим ми живемо останні 16 місяців, вони надзвичайно болючі, і коли ми чуємо про якусь хоча б мінімальну перспективу отримання нових видів озброєнь, особливо коли ми говоримо про нові платформи повністю, воно провокує дуже багато, знаєте, такого оптимізму і позитиву. Тим не менше, тут в цьому випадку, як то кажуть, трошки воно було занадто багато шуму, але зараз хочеться прояснити ці нюанси. Я думаю, що там найближчий час буде офіційна позиція там Міністерства оборони. Якщо мені доручать її озвучити, то я її озвучу, в першу чергу для австралійських ЗМІ, тому що, повірте мені, я тут на ефірі ходжу багато, майже щодня, і це одне з тих питань, яке мене задають на кожному ефірі. От, власне, це, напевно, можливо, мені навіть потрібно було почати з цього, тому що в українських ЗМІ, заголовках, ви маєте рацію, з'явилася саме така інформація, що Київ звернувся до Канбери з проханням розглянути можливість передати винищувачі FA-18 «Горнец». Тобто, виходить, ще раз, я так от просто, щоб повністю з'ясувати все, не було офіційного запиту, наразі є лише запит на технічні характеристики, які, по суті, через вас як посла пройшов цей запит і вивчаються ці характеристики. І вивчається щодо стану літаків і чи можуть вони бути взагалі передані, чи цікаві вони Збройним силам України і тому подібне, правильно? Саме так, ви правильно все зрозуміли, офіційного запиту не було, був запит від мене дійсно на австралійську сторону з приводу додаткової інформації, а вже відповідно, знаєте, нашим збройним силам, нашим повітряним силам вивчати ті пропозиції, які є. Тобто, більше того, в першу чергу тут говориться про те, що на сьогоднішній день ті літаки, які є в американської компанії, вони вже, хоча вони зберігаються тут далі в Австралії, але вони, по суті, вони є в руках приватної компанії, мова йде про комерційний контракт їхньої закупівлі. Очевидно, що на цей контракт також потрібно будуть дозволи, але певною мірою ми ще далеко не там, офіційного запиту не було, просто це от зараз питання вивчається. Тобто, вочевидь, це так само, до речі, цікава нова інформація, от яку зараз від вас чую, тому що раніше дещо в українських, принаймні, ЗМІ не було, не фігурувало в достатній кількості цієї інформації про те, що це власність приватної компанії, що це не є військово-повітряні сили Австралії, які от в себе з кишеньки, грубо кажучи, дістали і передали в кишеньку наших військово-повітряних сил, правильно? Ну, саме так. Тобто, в них були такі, вони частину їх продали, іншу частину передали в музеї,
А частину вони передали приватній компанії, які вони дали право там, чи вони їх викупили, я не знаю, які в них там комерційні умови, але вони їх передали приватній компанії. І по великому рахунку, якщо ця приватна компанія їх не продасть, то вони будуть утилізовані, тому що там є багато інтелектуальної власності Сполучених Штатів, і це певною мірою, ну, як те, потреби, вимоги. Але вони мають право перепродажу, очевидно, це право перепродажу коштує якісь кошти, тому це, ми говоримо зараз про якусь таку комерційну операцію. До цього, ну, певною мірою, я змушений був реагувати на це, коли це з'явилося в публічному просторі. Тобто є безпосередньо компанія приватна австралійська, яка зараз перебуває в Україні, і вона саме це питання, ну, підняла в ЗМІ, в першу чергу австралійських, далі воно попало в міжнародні ЗМІ. Ну і знаєте, як то кажуть, частенько вона, знаєте, оскільки от ця новинність, да, якась, тобто вона набуває великого розголосу. Я сам був здивований тим заголовком, який я побачив на ранок після короткого коментаря. Ось, до речі, хороша стаття вийшла на виданні The Drive, це американське видання, яким я також прояснив цю ситуацію. І вони також чомусь заголовок винесли те, що вони хотіли винести, але після роботи з ними вони його змінили. Я кажу, дивіться, друзі, тобто це ж дуже рана стадія, тому це не є підтверджений інтерес. Це в даному випадку є інтерес до запиту на інформацію, вивчимо, опрацюємо і вам повідомимо. І так, чи вже отримали тоді такі технічні характеристики, і чи передані вони до Міністерства оборони, щоб наші фахівці з ними ознайомлювалися, вивчали, чи як це, можливо, виглядає ця передача? Це представники Військово-повітряних сил України, вони мають прилетіти до Австралії, подивитися очі в очі австрійським пілотам, подивитися, відчути, я не знаю, як це працює, як це виглядає? На цьому етапі, то ми передаємо нашими каналами, тобто дипломатичними каналами, я передаю це все назад, тобто це в процесі, тому що в даному випадку австралійський уряд надав те, що вони могли надати по тому, що є у них, безпосередньо приватна компанія передасть їх в свого боку, ми це передамо в Київ, і це ще в процесі. Це, до речі, ми отримали лише часткову інформацію. Часткову інформацію отримали від австралійського уряду, по їхній частині ми отримали. Чекаємо від тієї приватної компанії, передамо її в Київ, і далі це вже питання, в Києві будуть прийматися рішення, і безпосередньо ми далі будемо комунікувати. Справа в тому, що, як правило, інформація не попадає в публічний простір до того моменту, воно також не попадає в ЗМІ. А тут можна сказати, як історія з'явилася в інтернеті, вона, до речі, вже не вперше, тому що ця інформація про ці літаки десь, мабуть, з лютого місяця вона з'явилася в австралійській пресі, і потім про неї писала міжнародна преса, і потім вона з'явилася з новою хвилею про те, що от начебто Україна дивиться на них, ось, і відповідно вже живе своїм життям. Зрозуміло, тоді зафіксували цю історію як таку, що ще в процесі, ще не можна навіть поговорити про якісь строки, про навчання пілотів і тому подібне. Тобто з цим питанням ми вже з'ясували. Якщо говорити про військово-технічну допомогу Австралії у контексті української боротьби проти Російської Федерації, є два аспекти. Один – це інструктори австралійські, я знаю, що вони допомагають навчати наших бійців за кордоном, про яких, до речі, повідомлено було ось напередодні, що 29 тисяч, як мінімум, на базах Євросоюзу підготовлено, хоча я думаю, що ця цифра в кількості набагато більша. Є і інший аспект, саме бойових броньованих машин, інших засобів, там БМП, БТРів, які зараз в великій кількості Україна, очевидь, використовує під час наступу. Австралія в новинних, знову ж таки, заголовках насамперед фігурувала поруч із назвою Bushmaster. Це такі машини, які бронемашини, які наші збройні сили використовують теж зараз у війні і використовують вже дуже давно. Насправді, не лише в ході зараз ось цих наступальних операцій, про які ми говоримо. Чи є перспективи відтак отримання від Австралії додаткових бронемашин? Можливо, вам відомо про якісь речі переговорні, зокрема і в коаліції Рамштайн, що Австралія ще може надати і чи володіє такими ресурсами, щоб ще постачати і поновлювати втрачені ресурси Збройних сил України? Дійсно, бушмастери стали символом австралійської допомоги Україні. 31 березня минулого року президент Зеленський звернувся до парламенту Австралії зі зверненням, в якому він попросив Австралію надати бушмастери. Цікаво, це було історично, тому що менше ніж за добу Австралія вернулася з відповіддю, що вона їх готова надати, і це партія перших 20 бушмастерів була фактично на початку квітня минулого року, їх почали відгружати і переправляти Україні. Станом на сьогодні Австралія
надала Україні 90 бушмастерів. Майже всі доставлені, ще там деякі не доставлені, де в Україні. Вони вже були активно використані на Харківському напрямку. Вони саме дійшли до річки Оскіл, відомо, в вересні минулого року. Також вони зараз активно використовуються на сході. Ми бачимо їхню ефективність. Їхня ефективність полягає в першу чергу з тим, з їхнім фактично дизайном і формою, як вони знаходяться, оскільки вони мають своє дно у вигляді букви В, це те, що захищає їх від мін, на які вони наїжджають. Ось, і зрозуміло, що це не є танк, тобто це є все-таки бронетранспортер для транспорту особового складу, але тим не менше їхнє використання, вони доволі швидкі, мобільні, і разом із системами дистанційного управління, де можна гармати управляти, ну, дистанційно, вони є доволі захищені, тобто є досить ефективні. Звичайно, ми бачили, частину з них вони були знищені ворогом, тобто це можна було побачити в соціальних медіа. І зараз, звичайно, йдуть переговори про те, щоб Австралія продовжувала надавати бушмастер, беручи до уваги їхню ефективність в Україні. Про них часто, інформація про них з'являється часто в ЗМІ. Австралійський уряд зараз працює над новим пакетом допомоги для України. Ми очікуємо, що цей пакет буде оголошено в днях до саміту НАТО в Вільнюсі, в якому візьме участь прем'єр-міністр Ентоні Албанізі, або, можливо, на самому саміті. Ось наповнення може бути різне, поки що воно невідомо. Очевидно, що ми просимо бушмастери. І також Австралія передавала нам 28 М113, це також бронетранспортери. Надавала свого часу гаубиці, деякі озброєння, дрони і іншу зброю, яка надавалася. Тобто, то нам на сьогодні мова йде про 510 австралійських мільйонів доларів військово-технічної допомоги. Також надавалася допомога гуманітарна, допомога з вугіллям, ось політична підтримка, санкції. Тобто, скажімо, великий такий доволі пакет тої роботи, яка ведеться. Ось. Ну, певною мірою є сподівання, очевидно, на продовження цієї допомоги. Тут, знаєте, розумієте, треба також усвідомлювати якісь свої геополітичні моменти, які відбуваються в регіоні, і потреби Збройних сил Австралії в своїх, як скажімо, оборонних можливостях. Але, тим не менше, Австралія залишається поруч з Україною, незважаючи на цю величезну дистанцію, яка між нами. Австралійський народ тепло підтримує Україну. Постійно це в ЗМІ, на виступах, де я виступаю на конференціях, я просто відчуваю цю підтримку на дуже високому рівні. Ось. Але тим не менше, ви знаєте, по великому рахунку, як і в будь-якій демократичній країні, лунають різні думки. Дехто вважає, що Австралія зробила все, що вона могла зробити для України, і тепер це черга все-таки там питання до Європи, там Північної Америки, країн Північної Америки, хто повинні, як то кажуть, робити і працювати далі. Тим не менше, ми продовжуємо адвокаційну роботу, двосторонні зустрічі, кампанії, українська громада залучена активно до того, щоб заохочувати і просити Австралію про продовження цієї допомоги. До речі, напередодні з'явилася цікава новина про те, що Австралія ухвалила закон, який з міркувань безпеки забороняє Російській Федерації будувати посольство біля австралійського парламенту у Канбері. Це такий, знаєте, був сприйнятий дуже символічний жест в Україні. Я вам кажу, як представник медійного середовища, мовляв, Австралія навіть не хоче зв'язуватися із цією країною, ну так, розширювати, принаймні, співробітництво з цією країною, яка вчинила такі звірства на території нашої держави. Тобто, чи варто так це сприймати, чи це суто саме от міркування безпеки, щоб не поруч із парламентом? Ну, історію тут треба розширити, тому що є велике російське посольство в Канбері, яке ще Росія успадкувала від Радянського Союзу. Я так розумію, також є окрема резиденція російського посла. І це вже був третій участок, який Росія отримала в 2008 році. Але минулого року державна агенція, яка займається управлінням землею в штаті, столичному штаті Австралії, це ACT, це як окрема територія, він прийняв рішення розірвати угоду оренди. Тут нема права власності на землю в нашому штаті, тут є тільки довгострокова оренда на 100 років, якій передається земля під будь-яке будівництво. І в 2008 році передали цю землю на будівництво російського посольства, але вони порушили умови цієї угоди безпосередньо, за якою вони протягом певного року мали показати проект, затвердити проект і збудувати будинок. І от пройшло 14 років, вони цього не зробили, тобто там тільки частково були якісь будівлі, минулого року з ними розірвали цю угоду.
Вони подали до суду, і два тижні назад вони виграли суд. І по рішенням суду, суд вирішив, що їм треба повернути цю землю для продовження їхнього будівництва. Натомість уряд Австралії, прем'єр-міністр, провів через парламент законодавчі зміни, які дозволили фактично їм прийняти рішення от на федеральному рівні про те, що вони в односторонньому порядку розривають саме цей контракт на підставі питань національної безпеки та оборони. Ну і от аргумент, який ви навели, то дійсно це прекрасний участок землі, прям поруч біля парламенту, там 600 метрів до парламенту. Ось, ну я підозрюю, що все-таки, ну теж підозрюю, ми це прекрасно знаємо, як працюють російські посольства за кордоном, і мені здається, що аргументація була дуже серйозна і правильна. Очевидно, що мені, як послу України в Австралії, приємно, я коментував це питання, що я вітаю таке рішення австралійського уряду. Я думаю, з вами тут важко не погодитися. Нагадую, що ми спілкуємося, друзі, з надзвичайним та повноважним послом України в Австралії Василем Мирошниченком. На завершення, пане Василю, хотів би проговорити питання гарантій безпеки для України, тому що відомо, у вересні 2021 року було ще оголошено про створення нового такого оборонного союзу, безпекового союзу у форматі, котрий зветься AUKUS, це Australia, United Kingdom, United States. Власне, абревіатура AUKUS, вона показує ось це співробітництво Великої Британії, Австралії та Сполучених Штатів. Це була певним чином така несподіванка у дипломатично-політичному середовищі свого часу створення цього союзу. Але, вочевидь, країни, які споріднені між собою, вони вирішили, що потрібно захищатися від зовнішніх загроз у менших форматах. Зараз щодо України теж є чимало розмов щодо гарантій безпеки, чи є дорога спільна із НАТО, навіть попри ті зауваження, ті оголошення від генсека НАТО Єнса Столтенберга, що вже на найближчому саміті НАТО у Вільнюсі будуть Україні серйозні гарантії надані і серйозний шлях буде, серйозний сигнал ми отримаємо, як він сказав. Втім, є розуміння також і того, що, ну, можливо, це може бути інші моделі. AUKUS, ось цей союз Австралії, Британії та Сполучених Штатів, чи може він стати одним із гарантів подальшої безпеки для України? Чи, в принципі, такі варіанти розглядаються, чи для України зараз це не час і не варіанти, і не опція? Ну, коментувати загалом, чи така модель може бути використана для України, це не мені коментувати, це можна звернутися за коментарем до Міністерства закордонних справ, для тих людей, хто цим займається, чи Офісу Президента, хто може коментувати загалом модель гарантій безпеки, але мені здається, це проект, який був оголошений і ведеться главою Офісу Президента, він працює над цим питанням, воно доволі в публічному просторі знаходиться, тобто це ті гарантії безпеки, які можуть бути проміжним варіантом забезпечення гарантій, поки ми не вступимо до НАТО. Я скажу декілька слів про AUKUS, тому що все-таки це те, що ви питаєте, і це сфера моєї відповідальності. Дійсно, цей військовий союз між цими трьома країнами є цікавою моделлю і форматом, і які можуть бути потенційно деякі речі з нього використані і з точки зору гарантії безпеки для нас. В даному випадку мова йде про, ну, це конкретно в контексті Австралії, оскільки це острівна держава, континент, острів, для них найважливіше це є захист своїх торгівельних шляхів і доступ до, з одного боку, бензину, тобто це палива, з іншого боку, до своїх транспортних шляхів для експорту свого зерна та своєї залізної руди. І в даному випадку є місця, як так кажуть, тут в регіоні Південно-Східної Азії, де є доволі, як так кажуть, вузькі протоки, в яких може абсолютно вся ця торгівля бути заморожена у разі такої потреби. Тому в даному випадку для Австралії потрібно було зрозуміти, що в них є можливість, як то кажуть, захистити чи можливо створити ефект стримування, да? Тобто стосовно потенційних навіть якихось таких от кроків. А для цього їм потрібні підводні човни на ядерному паливі. Тобто це ті човни, які можуть проходити велику дистанцію під водою, фактично всіх тут в регіоні на великій дистанції. Також, окрім там підводних човнів на ядерному паливі, також йшлися мова про човни класу Вірджинія. І в рамках от цієї угоди де їхнє виробництво, спільне виробництво між Штатами, Британією та Австралією, і різні речі будуть вироблені в різних трьох країнах, але по факту, по фіналу Австралія отримує ряд, тобто човнів на ядерному паливі, що дозволить їм безпосередньо забезпечувати безпеку своїй торгівлі взагалі в регіоні тут загалом. Але ми всі розуміємо, що це також є певною мірою фактор стримування Китаю,
стосовно будь-якої їхньої можливої там потенційно агресивної поведінки, чи можливо сказати як заохочення від такої поведінки. Крім того, до речі, в Австралії є ще безпековий діалог на рівні Quad. Це також є групування 4 країн, куди входить Індія, Японія, Сполучені Штати та Австралія. І в рамках Quad-у відбуваються щорічні зустрічі, історичні консультації саме з цих 4 країн, також по забезпеченню безпосередньо стабільності та безпеки в даному регіоні. Ну і всі розуміємо, що всі ці, умовно, і безпековий союз, і цей безпековий діалог, який є для Австралії, це є не лише для Австралії, тобто для Сполучених Штатів, для Японії, Індії, тобто це є безпека регіону, тобто індо-тихоокеанського регіону загалом. Тому я так просто, виходячи з вашої відповіді, розумію, що для України тут можуть бути ухвалені певні рішення по аналогії, наприклад, захисту українського зерна, яке також зараз постійно в Русі по Чорному морю перебуває під небезпекою. От такі паралелі ви проводите. Ну, умовно так, тому що ви розумієте, як звичайно, що ми говоримо про безпековий союз, тобто якщо ми говоримо про ОКУС, тобто це безпосередньо все-таки є і попередні угоди, які були підписані між Австралією та Сполученими Штатами, Австралією та Великобританією, де по суті атака на одну з цих країн, тобто фактично є як забезпечення, ну і гарантія вступу іншої країни в її захист, особливо це стосується країни там Австралії і реакція Сполучених Штатів. Є речі, які пов'язані з комерційними торгівельними інтересами, але це все пов'язано з безпековим регіоном. Чи може бути модель використана? Можливо, тобто, але мова йде зараз загалом, знаєте, в той час, коли в нас йде збройна агресія Росії проти України, очевидно, яка модель і яка може бути на майбутнє, якщо це не членство в НАТО, що могло би стримувати ворога від агресії в майбутньому. Звичайно, ми всі розуміємо, що членство в НАТО, йому альтернатив фактично, ну, дуже важко знайти. Але, можливо, може бути якийсь проміжний варіант на цьому шляху. І, зокрема, можна почерпнути ось цих моделей про модель співпраці Австралії, Великої Британії та США, про що ми говорили в ефірі Радіо НВ із надзвичайним та повноважним послом України в Австралії Василем Мирошниченком. Пане Василю, дякую, що ви знайшли час і змогли нам прояснити насамперед літакове питання, тому що це справді надзвичайно гаряча та важлива тема. Хоча, вочевидь, зараз ми розуміємо, що не потрібно, даруйте, пороти гарячки. Дещо питання не відповідає так дійсності, як інколи з'являється у заголовках ЗМІ. Спасибі вам, що долучилися до нашого ефіру. Дуже вам дякую. І спасибі вам, шановні друзі, за те, що довіряєте. Залишайтеся із Радіо НВ. Мене звати Василь Пихньо. До нових зустрічей. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.